На початку 16 століття католицька церква переживала серйозну кризу. В результаті всього свого попереднього розвитку вона перетворилася на великого феодала. Це змінило ставлення до неї багатьох віруючих. Бідняки перестали довіряти церковникам та їх поважати. Священники закликали до смирення і говорили, що бідні будуть винагороджені після смерті за страждання на землі. Але самі вони вважали за краще користуватися всіма благами життя вже на землі. Вони одягалися в розкішний одяг, не відмовляли собі в їжі й хмільній випивці, жили в заможних будинках. Отже, на словах було одне, але на практиці виявлялось зовсім інше. Повсюдна була поширена симонія – продаж церковних посад. Але миряни не довіряли священникам, які купували собі право очолювати ту чи іншу парафію. А особливо ганебним сучасникам здавалося продаж індульгенцій, прощення гріхів. Виявлялось, що будь-який лиходій міг якось відкупитись від божественного правосуддя. Ім'я найвідомішого торговця індульгенціями Тетцеля викликало загальне обурення. Поведінка пап також сприяла занепаду авторитету церкви. В кінці 15-го, на початку 16-го століть папи все частіше стали використовувати своє становище для власного збагачення. Юлій II, той самий, кому прийшла в голову ідея продажу індульгенцій, часто воював із сусідніми державами і навіть відібрав кілька міст у Венеції. Так само чинив і Олександр VI, що узаконив симонію. Цей папа протегував Цезарю Борджіа, власному синові, який за допомогою батька створив велику державу в центрі Італії. Папа римський, у якого є син? У попередні роки, коли папство наполягало на целібаті, тобто безшлюбності, цього не можна було навіть уявити. Лев X вів нові індульгенції. Тепер віруючим пропонували платити не тільки за власні гріхи, а й викупляти душі грішників, що вже страждають в пеклі. Уявляється, папа римський ще й виступав посередником сатани. Але священниками також було незадоволено й багато феодалів. Землі, що могли б належати їм, часто ставали церковними володіннями. Церква мала величезні багатства, що збуджували жадобу багатьох герцогів і графів. Церковники, ставши в економічному плані феодалами, стали вести себе як феодали і політично, створювали власні озброєні загони, ходили походами на сусідів і часто перемагали. Таким чином і бідні, і заможні верстви стали все частіше замислюватись над тим, що з церквою не все гаразд, її треба реформувати. Багато церковників самі розуміли необхідність змін, але яких саме? В 1512 році в Латерано зібрався п'ятий Вселенський собор, названий Латеранським. Однак надії духовенства на оновлення католицизму не виправдалися. Серйозних змін не відбулося. Стало очевидним, що змінити церкву зсередини неможливо. 31 жовтня 1517 року професор Віттенберзького університету Мартін Лютер повісив на дверях міського храму 95 тез, в яких виступав за реформи в церкві. Він засудив торгівлю індульгенціями і закликав заборонити її. У 95 тезах Лютер переконував церкву відмовитися від своїх багатств. Більше того, він сумнівався в необхідності існування духовенства взагалі, адже віруючі можуть і самі молитися без посередників. Поява цих тез стала початком загального руху, спрямованого проти католицької церкви. Папа викликав Лютера на церковний суд до Риму, але Лютер відмовився. Далі відносини Лютера з папством стрімко погіршувались. В диспуті з католицькими священниками Лютер підтримав багато положень чеського мислителя Яна Гуса, якого церква за єресь 100 років тому спалила на вогнищі. За це й самого Лютера в 1520 році було відлучено від церкви. Щоб продемонструвати, наскільки мало його турбують рішення папи, Лютер публічно спалив папську буллу про відлучення на університетському подвір'ї. А в Німеччині тим часом зростав рух за так звану дешеву церкву. Церкву, яка не має пишних прикрас із дорогоцінних металів і каменів. Церкву, яка не володіє земельними угіддями. Церкву, яка не має своїх кріпаків. Так формувались основні принципи нової церкви, яку стали називати лютеранською.
Поступово реформація, рух за оновлення церкви охопив багато країн Європи. Але найбільш бурхливим він виявився все ж в Німеччині. В ній церковні володіння були особливо великими, оскільки в політичному плані країна була роздроблена. Була й інша причина. На рубежі 15-16 століть різко посилились феодальні утиски, відчувалися наслідки революції цін. Тому боротьба за реформацію перепліталася з боротьбою проти феодального гноблення. Крім того, серед прихильників реформації незабаром виділились люди, які не бажали обмежуватися лише вимогами дешевої церкви. Оскільки Христос вчив, що всі люди рівні перед Богом, то вони дійсно повинні бути рівними між собою, розмірковували вони. Їх називали анабаптистами. Анабаптистські громади виникли в Голландії, Швейцарії та Південній Німеччині. Анабаптисти намагалися застосовувати біблійні принципи до життя. Оскільки Христос вчив підставляти ліву щоку, якщо тебе вдарили по правій, це означає, що християнин не має противитись злу. Оскільки Христос велів не цінувати земних благ, це означає, що християни повинні тримати все своє майно спільним. Однак спроби побудувати безгрішну державу на землі зазнавали невдачі. Втім, багато анабаптистів були готові не противитись злу лише словесно. Так, тривала оборона Мюнстерської комуни показала, що прихильники реформації готові відстоювати свої ідеали зі зброєю в руках. Поступово на перший план в реформаційному русі вийшло вчення проповідника Томаса Мюнцера. Спочатку він був прихильником Лютера і відстоював ідеї церковної реформації, однак в 1521 році в Празі він опублікував празький маніфест, в якому закликав до відродження традицій чеських таборитів. Незабаром Мюнцер остаточно відмовився від підтримки Лютера і став проповідувати самостійно. Він і його прихильники закликали до перебудови світу за християнськими заповідями. Але, на відміну від анабаптистів, Мюнцер не відмовлявся й від збройної боротьби з противниками перетворень. Вимоги Мюнцера та його соратників були узагальнені в статейному листі. У ньому жителів Німеччини закликали до боротьби за повне звільнення бідних і простих людей від утисків всіх панів і влади і за перебудову життя на основі спільної вигоди та божественного права. Поступово окремі селянські повстання злилися у величезну селянську війну, яка охопила більшу частину Німеччини. Мюнцер і його прихильники включилися в цю боротьбу на боці повсталих. Сам Мюнцер очолив один із селянських загонів, але був схоплений і страчений. В 1525 році селянська війна в Німеччині увійшла в найгострішу фазу. Повстанці почали створювати великі загони, які здійснювали тривалі походи. На селянському з'їзді три основні загони об'єднались і розробили на основі статейного листа єдиний план. Але вже тоді серед повсталих виділялася група прибічників не винищення, а лише полегшення феодального гніту. Заможні жителі міст і сіл, звичайно ж, хотіли змінити існуючий порядок, але вони боялися, що після феодалів і церковників бідняки візьмуться і за них. Тому поруч із статейним листом був складений ще один документ. Він називався «12 статей» або «Гельбронська програма». В ньому висувалися вимоги поміркованих повстанців, скасування кріпосного права, скорочення повинностей і податків і так далі. Так повстанці поділились на два табори. Великі німецькі феодали були змушені створити особливий союз для боротьби з повстанцями. Союз вступив з ними в переговори і навіть уклав перемир'я. Вигравши час, феодали зібрали війська і несподівано напали на повсталих. В ході декількох боїв селянські загони були розбиті поодинці. В 1529 році кілька німецьких міст і феодали на Шпеєрському рейхстазі підписали акцію протесту проти рішення більшості з'їзду обмежити поширення лютеранства в Німеччині. Підписантів протесту стали називати протестантами. Поступово ця назва поширилась на всіх тих, хто вимагав реорганізації церкви. У 1530 році відбувся новий Аугсбурзький рейхстаг, на якому католики спробували домовитись з протестантами. Ця спроба також провалилася.
стало зрозуміло, що розрив між християнами вже відбувся і повороту назад немає. Протестантів підтримувало багато видатних мислителів середньовічної Європи. Крім Лютера, отримав визнання Філіп Меланхтон. Він прославився як богослов, який захищав лютеранство в диспутах, і вчитель, що написав кілька підручників для шкіл. Саме він склав Аугсбурзьку сповідь, в якій були викладені основні догмати лютеранства. В Швейцарії реформацію церкви очолив Жан Кальвін. В молодості Кальвін вивчав філософію у Франції, звідки був змушений виїхати через підозри в приналежності до лютеранства. Переїхавши до Швейцарії, Кальвін опинився в скрутному становищі. З одного боку, він розумів необхідність реформування церкви. З іншого боку, він не погоджувався з вимогами анабаптистів. Кальвін брав участь у численних релігійних диспутах. В ході них він завоював авторитет богослова та філософа. В 1541 році Кальвін став главою реформаторської церкви в Женеві. Незабаром не тільки церковне, але й взагалі все життя міста було перебудоване за планом Кальвіна. Церковне і світське життя тісно переплелися. Кальвін вчив, що обов'язок віруючого – виконати своє життєве призначення. Тому ледачий ремісник не просто байдикує, а ображає цим Бога. Єресь перетворилася з релігійного на державний злочин. При цьому кожен, хто не погоджувався з кальвінізмом, став вважатись єретиком. Багато таких єретиків було вигнано з міста, а деякі навіть страчені. Серед страчених був і відомий філософ та вчений Мігель Сервет, який критикував як католиків, так і кальвіністів. Сучасники пишуть, що Женева при Кальвіні перетворилась на похмуре місто, де були заборонені театр та інші видовища, і в якому людину можна було оголосити єретиком за найменше. Самого Кальвіна дражнили женевським папою, натякаючи, що він боровся проти папи Римського, а сам став ще більшим тираном. Кальвінізм вимагав важкої праці і засуджував розкіш. Ці ідеї були зрозумілі і приємні буржуазії, що народжувалась. Тому кальвінізм незабаром поширився на країни, де капіталізм розвивався швидше, ніж у сусідів. Це вчення поширилось по всій Швейцарії, Англії, Нідерландах і деяких інших країнах. Кальвіністська церква була побудована зовсім інакше, ніж католицька. Вся церква була розділена на громади, очолювані старійшинами, обраними з числа членів громади. Така організація дозволяла очолювати її найвпливовішим членам громади. Зазвичай старости обирали з числа буржуазії. З точки зору Кальвіна, в таких людей було чітке підтвердження того, що вони угодні Богові. Адже їх торгові справи виявились успішними, і це означало, що Бог їм допомагає. А якщо купець або власник мануфактури зазнавав збитків, це означало, що Бог відвернувся від нього, і старосту треба переобрати. Такі принципи користувалися великою популярністю в буржуазії. Тепер буржуа не просто отримували прибуток, вони доводили оточуючим своє благочестя. Крім того, кальвіністські церкви були дуже скромними. У них не було пишного декору і розкішного начиння. Пастори, як називали священників у кальвіністських церквах, не мали ніяких особливих шат і жили як звичайні віруючі. Буржуазії це теж подобалось. Утримання дешевих церков дійсно обходилося дешевше, а рахувати гроші бюргери вміли. Католики ненавиділи єретиків, але й кальвіністи були нещадні до тих, кого вважали єретиками. У кальвіністських громадах існувала сувора дисципліна. Рядові члени громади повинні були без обговорення виконувати накази старших. В Англії реформація мала свої особливості. В 16 столітті королівська влада в цій країні вступила в конфлікт з папством відразу з декількох питань. Причиною розриву стала відмова папи Климента VIII дозволити розлучення королю Генріху VIII Тюдору, який хотів розлучитися, щоб одружитися з придворною красунею Анною Болейн. Звичайно, справжні причини були набагато важливішими, ніж питання про королівське весілля. Король прагнув захопити феодальні володіння церкви. Крім того, папи традиційно підтримували Іспанію і Португалію, а саме в цей час Англія почала боротися з цими країнами за панування на морях. Таким чином,
Відносини англійських королів з папством загострилися як в міжнародних справах, так і у внутрішній політиці. В 1534 році король прийняв акт про супрематію. В цьому документі він відмовився визнавати церковне верховенство папи Римського. Церква в Англії була проголошена незалежною від Риму, а її главою став сам король. Така церква стала називатися англіканською церквою. Після цього король здійснив секуляризацію монастирських земель. Оскільки перетворення в церкві відбувалися за королівськими указами, внутрішня структура церкви залишалася колишньою. Зберігалося духовенство, пишні обряди тощо. Головна відмінність полягала в тому, що тепер єпископів призначав не папа, а король. Після смерті Генріха VIII Англія ненадовго повернулася до католицизму. Однак правління його доньки Марії I на прізвисько Кривава було недовгим. Незабаром протестанти перемогли назавжди. Нова королева Єлизавета I, дочка Анни Болейн і Генріха VIII, знову відмовилась визнавати владу папи Римського і затвердила англіканський символ віри – 39 статей. Так протестанти перемогли і в Англії, і на цей раз остаточно. В той же час Шотландія була незалежною від Англії державою, але англійський король не бажав терпіти поруч із собою католицьку країну. Тому він допомагав прихильникам реформації в Шотландії. У 1557 році шотландські протестанти склали Національний конвент, документ, в якому вимагали встановлення протестантизму в своїй країні. Релігійна боротьба в Шотландії була тривалою і напруженою. Зрештою, остання шотландська королева Марія Стюарт, яка захищала католицизм і претендувала на трон Англії, була страчена Єлизаветою I. Реформація переможно поширювалась Європою.